19.20 на студійному годиннику у прямому ефірі. Тема дня. Мене звати Володимир Перерва. Вечір добрий. Згідно із положенням медичної реформи, із жовтня вступають в дію нові правила виклику бригад швидкої медичної допомоги. Отож, до кого приїде швидка, а кому доведеться відмовити, говоримо сьогодні у темі дня. Також говоритимемо про безкоштовну чи платний виклик медичної допомоги. Отож, як зазвичай, в прямому ефірі 298-7191, якщо виникають запитання, телефонуйте. Також свої запитання можете залишати на сторінці у Facebook UA Львів. Вітаю сьогоднішніх спікерів. Це Володимир Похмурський, генеральний директор Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, та Богдан Янків, юрист. Вечір добрий. Отож, жовтня бригади швидкої медичної допомоги виїжджатимуть лише на окремі випадки. У яких випадках бригада повинна негайно приїхати? Законодавець передбачає, що негайно наші бригади виїжджають на так звані екстрені виклики. Це є не нова наша догма, вона працює з 2013 року, коли вступив в силу закон України про екстрену медичну допомогу. Тому при переліку цих невідкладних, а точніше екстрених станів, мало що міняється в цьому списку відповідно до того закону. Щоб ми розуміли, що таке екстрений випадок, це та ситуація, коли ненадання медичної допомоги може призвести до смерті пацієнта. Це є 5 основних синдромних груп, і вони, в принципі, їх можна розбити, ці скарги, перепрошую, ці скарги, які пацієнт надає нашому диспетчеру, на, власне, ці 5 основних груп. Маємо, власне, перелік, дивимося зараз на екрані, я буду його зачитувати. Швидку допомогу можна викликати у наступних випадках. Непритомність, судоми. Також це раптовий розлад дихання. Наступний фактор – це раптовий біль у грудній клітці, гострий біль у черевній порожнині та поперековому відділі, головний біль, що супроводжується запамороченням або нудотою. Також до дітей у віці до 2 років викликається швидка медична допомога. Наступним фактором для виклику є порушення мовлення, слабкість у кінцівках, що виникли раптово. Далі це гіпо- та гіперглікемічна кома. Температура тіла 39 градусів і вище та відсутність ефекту від прийнятих жарознижуючих лікарських засобів. Значна зовнішня кровотеча. Наступний фактор – ознаки внутрішньої кровотечі. Також це ознаки гострого отруєння. Порушення перебігу вагітності, тобто це передчасні пологи, кровотеча тощо. Далі є ще такі фактори для виклику швидкої. Це анафілактична реакція, викликана різними факторами. Укуси змій павуків, травми, що загрожують життю. Нещасні випадки будь-якого характеру. Тепловий удар і переохолодження, які загрожують життю, знову ж таки. Асфіксія всіх видів, утоплення, потрапляння сторонніх тіл у дихальні шляхи, удушення також може бути, гострі психічні розлади з поведінкою небезпечною для життя пацієнта або потерпілого, тобто ж, та людей, які є поруч. Інші стани, що загрожують життю і здоров'ю людини. Отож, останній пункт – це інші стани, що загрожують життю і здоров'ю людини. Що сюди відноситься? Оцей перелік, який ми зараз переглянули, він доволі складний і, м'яко кажучи, погано систематизований. Якщо його спростити, доношу таку інформацію. Щоб людина жила, має добре працювати головний мозок, добре працювати серцево-судинна система і дихальна. Якщо є будь-яке порушення діяльності одного з трьох систем, і ми можемо прив'язати ці симптоми до цих скарг, це є пряма загроза для життя, це є екстрений випадок, і тут 100% показання до виїзду швидкої медичної допомоги. Пане Володимире, інші стани? Що тут мається на увазі? Я можу ще вам назвати таких 10, як ми перечислили, я не знаю, чи є в цьому доцільність. Ну, диспетчер, грамотний диспетчер, і ми сподіваємося, що зараз буде спеціальна фахова підготовка диспетчерів, вона або він, чому кажу вона, тому що лева частка диспетчерів – це жінки у нас сьогодні, вона своїми запитаннями мусить вивести людину, яка скаржиться, щоб винайти основну скаргу, яку обов'язково для того, щоб виїхала швидка допомога. Людина може сказати, мені погано, вона не може сформулювати, але диспетчер їй поможе знайти той симптом, який є небезпечний для життя. А диспетчер – це лікар, медсестра чи який працівник? На сьогодні диспетчери – це є люди з середньою медичною освітою, як правило, це є медичні сестри або фельдшери. Немає в класифікаторі професії медичний диспетчер, але є навчальні програми, які найближчим часом будуть імплементуватися в нашу практику.
Богдане, чи законом України загалом передбачена відмова у виклику швидкої? Як це прописано там? Взагалі, в даному випадку ви перелічили випадки, коли швидка допомога може бути викликана. Як вже зазначив мій колега по студії, диспетчер має знайти підхід до особи, яка потребує допомоги в цих випадках, якщо особа сама не розуміє своїх симптомів. Проте, якщо якийсь з цих симптомів є відсутній, і диспетчер розуміє, що, ну, там, скажімо, це є якийсь систематичний скаржник на одне і те саме, яке воно, в принципі, недоцільне для того, щоб затрачати ресурс бюджетний для виклику швидкої допомоги, то в таких випадках диспетчер може повідомити особу, нехай вона звернеться по первинну медичну допомогу. Первинна медична допомога – це до сімейного лікаря, так? Далі, якщо, власне, диспетчер покладається лише на свої певні якісь знання, тобто відповідальність буде лише диспетчеру за невиїзд швидкої? Диспетчерська побудована таким чином, що в кожній зміні диспетчерській є пара лікарів, з них є відповідальний лікар, окрім того, є лікар-консультант. І передбачається, що лікар-кардіолог, який може проконсультувати в режимі телепередачі ЕКГ з віддаленого місця. Тому, якщо питання є неоднозначно, якщо є конфліктна ситуація або в контексті медичному, або в контексті суспільному, є завжди людина, яка відповідає в усій диспетчерській бригаді. Якщо ми беремо інституцію сімейного лікаря, власне, оця нова хвиля обрізання показань до роботи швидкої допомоги, вона корелюється з розвитком інституції сімейного лікаря. І тому більшість роботи, на яку сьогодні ми виїжджаємо, що ви розуміли, 80% викликів швидкої допомоги сьогодні може обслужити сімейний лікар. Якщо взяти собівартість виклику нашого, це є в 10 разів більше, дорожче, ніж робота сімейного лікаря. Яка собівартість? Якщо брати Львівську область, на сьогодні майже 800 гривень один виклик швидкої допомоги. Обходиться нам з вами, як платникам податків. Долучаємо до нашої розмови телеглядача, далі продовжимо. Вечір добрий, як вас звати, і ставте своє запитання. Добрий вечір, це Григорій. У мене питання таке. Наскільки важливо зараз медична освіта для наших громадян? Розумієте? От як мені погано стало, я впав, а родичі поняття не мають. І я не можу говорити. Оце дуже важливо, що медичної освіти немає в Україні. Ні в університетах, ні в школі. Підніміть це питання, давайте що-небудь робити в цьому плані. Дякую. Дякую вам за ваш коментар, але, напевне, скоріше за все, це до освітян запитання про впровадження того чи іншого предмету з медичної галузі. Далі хочу продовжити, Богдане, із вами. Коли диспетчер вважала за непотрібне надавати швидку допомогу, тобто сказала, що нема симптом для виклику, але стався летальний випадок. Яка відповідальність тут і що робити? Ну, в будь-якому випадку, незалежно, чи це випадку з диспетчером, чи це випадку в поліклініці, в лікарні з лікарем, коли особа померла і є якісь підстави вважати, що це з вини лікаря, обов'язково буде проводитися службове внутрішнє розслідування. Згідно того службового розслідування будуть встановлюватися конкретні факти, обставини, чому сталося так, чи могло бути інакше. І, відповідно, в службовому розслідуванні буде встановлено, чи є вина, чи відсутня вина в лікаря, диспетчера, чи в іншої особи, яка винна в спричиненні конкретних наслідків. Володимир, з досвіду, відколи ви генеральний директор, чи були ось такі випадки, як відбувається це службове розслідування? Ну, скажімо, Бог нас милував поки що, тому що, як правило, якщо це є первинне звертання, диспетчер рідко коли візьме на себе відповідальність, щоб не відправити швидку допомогу. Інша справа, у нас є ціла категорія пацієнтів, які зловживають викликами швидкої допомоги. Вони, ну, скажімо, їх погано казати про людей, що вони терористи, але десь елемент тероризму є, тому що вони використовують на свою користь той ресурс і позбавляючи тим самим інших людей. Наприклад, коли стається аварія, ми не маємо послати, або з запізненням приїжджає бригада, тому що наша бригада змушена обслуговувати людей, так сказати, тих, які вимагають до себе підвищену ставлення. Тому у нас є база даних тих людей. Ми намагаємося з них працювати через поліклініку, через сімейного лікаря. Ефективність цього є невисока. І вихід тут такий, як в цивілізованих країнах, що якась мусить бути система штрафів. І таку категорію, яка не потребує мобілізації екстреної служби медичної допомоги, кваліфікувати як хибний виклик. Сьогодні є певні передумови. Деякі наші колеги по областях пробують впроваджувати. Ясно, це все складно, тому що це є суспільний опір. Але наше з вами завдання –
підняти людям розуміння, вкласти, що нераціонально використовуючи систему екстреної медичної допомоги, вони позбавляють шансу вижити інших людей. Отак треба ставити питання. І тоді це, скажімо, їм самим буде, може, незручно, ми їх взиваємо до якоїсь совісті, або якось інакше сказати. Сьогодні 80% непрофільних викликів швидкої – це непрофільні, які не підлягають оцих всіх перечислених симптомів, як ми назвали. З вашої відповіді на моє запитання, тобто фактів летальних не було і службове розслідування не проводилось цього питання? Ну, ви розумієте, ми розбираємо всі, кожен випадок смерті до приїзду або в присутності швидкої допомоги. Всі ці, у нас йде база даних, всі ми маємо клінічні розбори, ми їх проводимо через медичні ради. Якщо є питання такі, скажімо, недостатнього виконання або, скажімо, ну, смерть молодому віці, дитяча смерть, неочікувана раптова смерть, ціла низка патологій, які ми обов'язково настроїмо і розбираємо дуже детально, як ми спрацювали в тому випадку. Вина бригади швидкої медичної допомоги, лікаря чи фельдшера була в якихось із цих випадків? Там, де є людський фактор, там завжди можна сподіватися вину лікаря. Інша справа, чи фельдшера. Інша справа, наскільки це є вина, яку спричинив він безпосередньо через свою некваліфікацію, так, через халатне відношення і так далі. Ну, слава Богу, Бог милого, поки що таких випадків, які б мали, скажімо, юридичне обґрунтування, що це доведена вина лікаря, поки що нема. Далі хочу говорити про відповідальність пацієнтів. Бачили ми з вами перелік симптомів, за якими виїжджатиме карета швидкої медичної допомоги. Якщо люди знають ці симптоми, чи не будуть вони використовувати їх навмисне, говорячи неправду, для того, аби швидка все-таки приїхала? Розглядаєте такі варіанти? Воно і зараз таке є. Так, люди часто завищують, інколи свідомо, інколи несвідомо. Якщо не свідомо, дійсно, якщо там дитині є зле, і там мама переживає, вона ясно, що вона каже, що дитині зле, і тяжко з нею знайти інколи продуктивний контакт. Але якщо це люди хроніки, і вони, наприклад, у нас є люди, які десятками разів в місяць дзвонять і викликають, вимагають до себе швидку допомогу, там, де в принципі показань нема. Тому, напевне, треба ставити питання якоїсь в юридичну площину, на якій підставі ця людина використовує спільний ресурс на свою користь з такою тяжкою деформацією. Так, ну, Богдане, як можна пацієнтів притягувати за відповідальність за хибні виклики, за неправдиві виклики? В принципі, кодексом адміністративних правопорушень передбачена стаття, яка накладає штраф на особу, яка викликає певні служби. Це може бути і поліція, і газова служба, зокрема, і карета швидкої медичної допомоги. І, в принципі, так, якщо зафіксувати все це правопорушення, щоб був склад правопорушення, довести, що особа дійсно винна, тоді може бути застосовані штрафні санкції до особи. Який механізм дії повинен бути? Це лікар повинен поскаржитись на такий виклик? Чи як це має відбуватися практично? Ну, щодо практичного механізму, в першу чергу має лікар, а в іншу чергу має бути зафіксовано відповідальною особою, яка має право складати ті адміністративні правопорушення. В принципі, це може бути як зі сторони поліції, як зі сторони, наприклад, якщо це село, то селищної ради, може бути особа, яка відповідальна за складення протоколу про таке правопорушення. Тобто на місці лікар повинен викликати поліцію, так? Так, так. Щоб зафіксувати відповідне правопорушення. Якщо там, поліція, в принципі, може зафіксувати. Я вам скажу, це би був прецедент. Виклик швидкої допомоги на сьогодні у Львові, в Львівській області, є безкоштовним чи є платним? Все, що стосується екстреної медичної допомоги, гарантовано державою і фінансується державою в повному обсязі. Маємо коментар. Анастасія Женчук намагалася викликати бригаду швидкої медичної допомоги. Слухаємо, як це все відбувалося. Прийшлося викликати швидку допомогу через те, що у мене була рвана рана сідничного м'яза та ноги. Звісно, що зразу я зателефонувала до швидкої допомоги, пояснила всю ситуацію, напевно, розпиналася хвилини 2-3, що зі мною сталося, бо там текла кров, мені було страшно. А у відповідь я почула: ну, почекайте, давайте ви нам скажете, скільки вам років, як вас звати, де ви прописані, де ви живете, куди потрібно буде їхати і так далі. Для мене було це шоком, адже зі мною сталася така ситуація, мені не потрібно, я не хотіла взагалі нічого розказувати і казати, хто я, що я, тому що мені потрібна була допомога вже і зараз, але вони цього таке якби не розуміли. І
Я це все пояснила, все розказала швиденько. Вони сказали, добре, ви впевнені, що вам потрібна допомога? Я кажу, ну звісно, я б не розпиналась вам стільки часу. На що вони мені задали запитання, чи ви б мали змогу оплатити виклик. Мені вже було байдуже, які гроші кому платити. Я сказала, що так, можу, але терміново потрібна допомога. Пройшло, напевно, хвилин 20. Я не могла додзвонитись до швидкої допомоги. Подзвонила татові, попросила його, щоб він приїхав, завіз мене до лікарні. Він погодився, приїхав. Ми вже їхали в машині. Я зателефонувала ще раз швидку допомогу, щоб вони даремно не їхали до мене. І вони з такою реакцією, а, ну добре, не треба, так не треба, все, до побачення. На цьому наша розмова закінчилася, і я зрозуміла, що на швидку вже ніколи не можна покладатися, і завжди потрібно покладатися лише на свої сили, на якихось друзів, знайомих, рідних, через те, що швидкою тебе ніхто не забере, якщо ти не будеш мати ні грошей, ні страховки, нічого. Сію, що мала змогу дати нам телефонний коментар. Богдане, що робити, коли за виклик швидкої диспетчер питає, чи готові ви оплатити? Ну, в даному випадку ми вже говорили про те, що швидка допомога буде по яких викликах виїжджати. Це по-перше. По-друге, потрібно розуміти, про яку саме швидку допомогу йде мова, куди саме особа зверталася. Тобто, зверталася на 103, телефонувала в звичайному режимі. Ну, з розмовою, як ми спілкувалися? В принципі, в даному випадку тоді потрібно однозначно в першу чергу це написати скаргу, щоб зрозуміти, чому особа отримала таку відповідь. Після того, ну, дочекатися, знову ж таки, відповіді на цю скаргу, щоб встановити певні обставини. І якщо це дійсно було неправомірно, то оскаржувати, звичайно, що оскаржувати. Якщо були б значні наслідки, то відповідно намагатися компенсувати собі свої там втрати на лікування, якусь моральну шкоду тощо. Володимире, чому диспетчери запитують про готовність оплатити виклик? Ну, дивіться, я би хотів так сказати, ми взяли це скаргу пані як істину, так? І я би тут, якщо воно виходить юридичним причином, як випадок. Я, наприклад, категорію, якби я довідався, що мій диспетчер, ну не мій, а центр, який працює в центрі, сказав такий текст, він би завтра вже не працював. Це ви маєте розуміти. Більше того, всі розмови по місту Львову до останнього часу записувались і найближчим часом знову будуть записувати. Тому ці всі речі легко перевірити. І я не думаю, щоб комусь вистачило розуму в ефір, і тим більше на запис сказати, дайте мені гроші, бо я до вас не поїду. Очевидно, тут десь є, ну, Нестиковка, так, м'яко кажучи. Знову ж таки, усі екстрені випадки абсолютно безкоштовно виконуються по всіх дзвінках. Більше того, у нас єдиний послуга, який, згідно постанови Кабінету міністрів, що ми можемо надавати на платній основі, у нас є кошторис, він є в переліку додаткового бюджетного наповнення, це є транспортування пацієнта, який не потребує медичної допомоги, і супровід масових, спортивних, культурних і інших розважальних заходів. Це там, де ми можемо використати швидку, на яку не закладений бюджетний ресурс. Абсолютно протизаконним є на вимагання гроші з пацієнта на виклик первинний 103. Як ми чули, швидка все-таки не доїхала. Зі слів Анастасії 20 хвилин минуло, вона подзвонила до батька, далі поїхала і вже, власне, до лікарні, де їй не давали допомогу. Якщо б пішло певне ускладнення, хто би потім ніс відповідальність? Чи можна було б потім визначити ось цей механізм, що телефонувала, не приїхали? Можна, можна. Але знову ж я вам скажу, ви колись були за кордоном по медичній страховці, чи отримали якусь травму побутову, чи ще щось. До вас швидка перша на такий виклик взагалі не приїде, а як приїде, вони вам дадуть такий рахунок, що ви потім пожалкуєте. Чому я так говорю? Те, що приїхав батько, швидка не приїхала, сіли в машину, поїхали в лікарню, все нормально з пацієнтом, це означає, що може, ситуація не була така надто критична, і що треба було мобілізувати аж такий потужний ресурс, як швидка медична допомога. Богдане, ви говорили про певні скарги, які можна писати. Давайте розкажемо, куди можна звертатися. Чи можна є якась певна структура, яка є в медицині катастроф, чи має бути окремий підрозділ? Ну, в першу чергу можна звернутися зі скаргою. Точно не пам'ятаю назву підрозділу вашого, повна назва. Ваш підрозділ, я переконаний, що та, можна звернутися в скаргу. Я впевнений, що ви її спрямуєте в потрібний підрозділ для того, щоб підняти конкретні факти, можливо, записи телефонних розмов, щоб встановити істину. Тобто, фактично, туди можна і звертатися.
будь-яка організація публічного права, ми зобов'язані відреагувати на офіційну скаргу. Так що ми можемо цей випадок розібрати, нехай пані напише скаргу і ми розберемося з нею. Питання по викликах швидкої допомоги людям, котрі мешкають за межами Львова, в іншому місті чи в іншій країні, але локально зараз перебувають тут. Як здійснюється їхній виклик? Чи є тут певна різниця? Законодавець передбачає гарантовану екстрену медичну допомогу всім людям, які перебувають на території України. Інша справа, що якщо людина має страховий поліс, наприклад, мешканець іншої країни, який приїхав тут в якості туриста або з іншої причини, і ми надали йому допомогу, страховий поліс покриває видатки і цим самим наповнюючи додатково бюджет нашої організації. Але якщо люди не мають коштів, не мають полісу, це не означає, що йому не буде надано екстрена медична допомога. Тобто неважливо, іноземець, містянин, людина з області, він може викликати швидку медичну допомогу тут, локально у Львові, йому буде надана допомога. Безсумнівно. Маємо декілька хвилин до завершення розмови. Я хочу поговорити про бригади швидкої медичної допомоги в якості автомобілів. Чи їх є достатньо і їхнє оснащення? Питання автомобілів – це болюче питання не тільки у Львівській області, взагалі по Україні. Остання така потужна закупівля, передостання – це була державна закупівля 2013 року, коли вдалося 78 автомобілів привезти у Львівську область і якимсь чином трошки, скажімо, покращити матеріальний ресурс. І хочу похвалитися, або похвалити так без лестощів нашу владу, що вперше за багато років ми купили, нам вдалося в кінці минулого року купити 4 нових автомобілі швидкої допомоги. І зараз ми провели торги і закупили ще 7 автомобілів, які через якийсь час короткий будуть доставлені до Львова. 11 машин – це є дуже багато, якщо брати до уваги, що з 2013 року практично нічого не купувалося. А по оснащенню? Це є оснащення автомобілів. Це є автомобіль, який відповідає стандарту державного стандарту до автомобілів швидкої допомоги класу Б. Це той автомобіль, який повністю придатний для виконання всіх сучасних протоколів. Ось ці старі карети швидкої медичної допомоги, скільки часу потрібно для того, можливо, навіть в ході медичної реформи, щоб їх позбутися? Якби у нас була альтернатива, ми б їх позбулися вже давно. На жаль, ми змушені тримати, ремонтувати і якось тримати на колесах цей автопарк, який сьогодні навіть не можна назвати, що це є машина швидкої допомоги. Наскільки він є ефективний на викликах? Це є просто спосіб. Чи це транспортування хворого до лікарні? Це є просто засіб для транспортування, в якому додатково ми ставимо обладнання, яке може перевезти як пацієнта, так і нашу бригаду до місця. Ну, але ми розуміємо, що це непридатна це техніка, вона не відповідає держстандарту, ну і в принципі, якщо брати навіть наше місто Львів, це є позор. Після автомобілів говоримо про фахових працівників медичної служби. Скільки зараз є молодих спеціалістів? Як охоче йдуть на роботу? Тут є дві категорії, скажімо, людей, які... Ну, не будемо ділити людей на категорії. Скажімо, які проблеми дві основних. Перше, що лева частка людей, які працюють в системі екстреної медичної допомоги, ніколи не мали доброї школи. Інститут не випускає адекватних фахівців, коледжі не випускають адекватних фахівців, нема доброї навчальної бази, нема добрих імітаційних центрів, які дадуть можливість на манекені вивчити людину всім протоколом, щоб вона могла і на другий день сісти в бригаду і їхати до пацієнта. Тому ми мобілізуємо можливими курсами тематичного вдосконалення, проводимо міжнародні навчання, відправляємо людей на змагання за кордон для того, щоб вони бачили, як це виглядає, піднімали рівень як свій, так і колег довкола. І такий обмін досвіду на сьогоднішній це є доволі ефективна система, хоча явно недостатня. Законодавець передбачає зараз інвестувати доволі великі державні кошти на створення таких інституцій, які будуть готувати фахівців екстреної медичної допомоги. Доволі драстичне питання стосовно назви цієї нової парамедик, яку ви, дякую, що ви не питали, але вона всіх на слуху і так далі. Про парамедики ми говорили з вами раніше. Так, і тому свої два питання. Якісне навчання, якісна оплата праці не може лікар і санітар діставати однаково заробіток. А на сьогодні так є, на жаль. Водій швидкої допомоги, який там має мати високу кваліфікацію, дістає 4 тисячі зарплати. Він втікає за кордон. Навіть на ринку праці в Україні, в іншій приватній структурі він заробляє в 10 разів більше, ніж в нашому закладі. Це є дуже велика проблема. Не вистачає водіїв.
Тому навчання персоналу – раз, адекватна зарплата – два, і хороший транспорт, хороша матеріальна база закриє нам питання по наданню якісної допомоги населенню. Володимире, Богдане, дякую вам сьогодні за ефір, дякую за думки, які лунали у цій студії. Глядачам нагадаю, це була «Тема дня», мене звати Володимир Перерва. Вже о 20:40 Сергій Барашевський підсумує день, що минає, а моя колега Іван Кафедів завтра чекає вас у цій студії із новою темою. Ми говоримо, висновки робите ви.